Ми ставимо перед собою завдання надати такі камери кожному інспектору, неважливо від фаху і напрямку його діяльності. Це буде річка, море, залізниця, авто. Всі мають мати ці камери. Крім цього, має кожен ГВК мати такі камери. Кожен пункт видачі дозволів має такі камери. Чому? Для того, щоб ми зробили єдину систему і контролювали процес в цілому. Тому для нас немає зараз напрямку чи моряк, чи залізничник. Для нас є розуміння, кожен інспектор має мати такі камери. Дуже багато водіїв провокують різних родів провокації. Питаються, можна так сказати, підсунути гроші. Ну, коли вже є камера, я доволі захищений і я вже знаю, що я дію згідно чинного законодавства, тому що це потім дуже тяжко доказати, що я того не брав, я з ним вів себе коректно.